Вітаю в студії «Голоси Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Надзвичайно спекотне літо та брак опадів завдали серйозної шкоди сільському господарству США. Американські фермери забезпечують приблизно половину світових запасів сої та кукурудзи – злакових, які найбільше постраждали від спеки. Той урожай, який вдасться отримати, буде нелегко відправити до споживача, адже під загрозою найбільша транспортна артерія країни – річка Місісіпі. Щороку по її водах перевозиться 500 мільйонів тонн вантажу, значна частина якого – фермерська продукція. Викликане спекою падіння рівня води у Місісіпі означає збільшення витрат на транспортування, продовжує Наталя Леонова. На середньому заході США черговий спекотний день. Ще один день без дощу над річкою Місісіпі. З борта патрульного човна інженерних військ капітан Террі Бекет дивиться, як рівень води в річці поступово знижується. У цей час минулого року рівень води тут був на 5-7 метрів вищий. Рік тому ось ці піщані смуги були вкриті водою. Торік через опади річка вийшла з берегів. У кількох місцях цього ж року рівень води настільки низький, що стали видні залишки потонулих човнів, які, як правило, знаходяться під водою. Рівень води дуже низький, і це погано. Але це не кінець світу. Просто судноплавні компанії зменшать навантаження на річку. А там буде видно. Утім, будь-які перебої на Місісіпі матимуть негативний вплив на виробників кукурудзи, бобів, сої та пшениці, які поставляють свій товар у всі куточки світу. 60% від усього об'єму зерна, що експортує США, транспортується цим судноплавним руслом. Ці фермери багато втрачають. Крім того, по Місісіпі проходять і інші товари, крім зерна. Хімічна продукція, вугілля, різний вантаж. Джейсон Браун – військовий інженер. За його словами, кораблям для безпечної навігації потрібно русло глибиною майже 3 метри та понад 90 метрів завширшки. Вода вже на такому низькому рівні, і за прогнозами вона продовжить падати, що ми починаємо вести наради між постачальниками, службою берегової охорони та інженерними військами на випадок погіршення ситуації. Капітан Бекет та його команда беруть безпосередню участь у цих переговорах. Їх першим обов'язком є знаходження мілин, які можуть скласти загрозу руху суден. Спочатку ми робимо заміри, потім вирішуємо, чи провести дно поглиблювальні роботи, чи відокремити ділянку буями. Звичайно, обнесення мілини буями – це найпростіше та найшвидше рішення. Крім того, транспортники будуть вимушені зменшити вантаж на баржах, каже інший представник інженерних військ Рассел Еретт. Це означатиме для них фінансові витрати і підвищення цін на транспортування. Попри тимчасові перешкоди з навігацією, Місісіпі все ж таки залишається найзручнішим та найбільш вигідним морським шляхом в Америці, зауважують експерти. Наталія Леонова, «Голос Америки».